блядь, переноска хорошая, можно забрать. Вон дивись, Олег Василь. Переноска, блядь. Хтось босяка даже побіг, он, блядь. Один, блядь, вообще без обуви. Оце що таке? Шапка, блядь. Шапки. Це шапки, Сергій Іванович. Камаз, блядь. Світер, блядь. Це мамка дала нам. Що, дала мамка вам кацапи, їбать? А ти кажеш, що ти маєш підтримку, так? І що? Ой, що? Чи він? Ми можемо не піли, маєте це сіти. Кою з вами не є. Диви! Це, щоб ніхто не сумнівався, чи є він. Ібін!